Ранок був трагічним для всіх нас. Дві крилаті ракети по Харкову. У нас є, знаєте, бажання, щоб наші діти жили. Мені здається, що це чесно. Вчора 16 дітей загинуло. І знов президент Путін скаже, що це якась там операція, і ми б'ємо по військовій інфраструктурі. Де наші діти? На яких вони військових заводах працюють? На яких ракетах вони? Може вони в танках їздять? 16 дітей ти вбив. Ми боремося за наші права, свободу, за життя. А зараз ми боремося за виживання. І це найголовніше наша мотивація. Але ми боремося і за те, щоб бути рівноправними членами Європи. Доведіть, що ви разом з нами. Доведіть, що ви нас не відпускаєте. Доведіть, що ви дійсно європейці. І тоді життя переможе смерть, а світ – темрява.